Вітаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин за тиждень. У студії працює Богдана Сарабун. Коротко про головні теми. У Тернополі завершився всеукраїнський турнір з вільної боротьби на Кубок голови міста. 9 тернопільських перевізників звернулися до міського управління транспорту, щоб підвищили плату за проїзд. 2 тернополян взяли участь у забігу «Біжи заради тих, хто не може», щоб допомогти дітям з інвалідністю. 27 вересня вступили в дію нові правила у сфері паркування. Понад 30 авторів представили свої роботи на виставці «Традиційне народне мистецтво Тернопільщини». У Тернополі завершився всеукраїнський турнір з вільної боротьби на Кубок голови міста Тернополя серед дітей 2004-2009 років народження. Нагороди отримали 64 учасники. На змагання приїхали 180 дітей, 21 команда з 18 міст України. Прибула також команда з Білорусі. На завершенні турніру побувала Марта Журавель. Знаходимося у спортзалі 3-ї школи Тернополя. На рингу відбуваються останні фінальні бої. За кілька хвилин розпочнеться нагородження переможців. Річний Давид Дедів з Тернополя виборов перше місце у ваговій категорії 68 кілограмів. Легко ніколи не проходив, ще тяжко проходить. Сьогодні було трошки тяжко, употів сьогодні. Чемпіоном у ваговій категорії 57 кілограмів став 14-річний тернополянин Сергій Подолянюк. Результатом я задоволений, але щоб виграти змагання, головне не переживати. Та результат на змаганнях – це показник того, що ти робив на тренуваннях. І ще багато що залежить від Бога. Одна із наймолодших учасниць змагань, 10-річна Надія Шимків з Тернополя, зайняла призове 2-е місце у ваговій категорії 27 кілограмів. У мене були спочатку суточки з Хмельницькими. Я одну спочатку виграла, а потім програла. І останній раз, коли я бралася в фіналі, то я виграла. 2-е місце на цьому чемпіонаті зайняла 13-річна тернополянка Вероніка Кондратенко. Дівчина – чемпіонка України з вільної боротьби, готується до чемпіонату Європи. В перших секундах віддала 2 бали. Я звичайно зашпортилась і вона взяла в мене 2 бали. Якщо там заходиш за спину в партер, збиваєш, то там 2 бали даються. Чи якщо кидаєш кидок зі стойки на спину, то 4 бали. Ці змагання – попередній турнір з підготовки до чемпіонату України, який відбудеться у листопаді в Бердянську. На них тренер з Рівного Денис Кайда привіз 5 спортсменів. Рівень змагань, як я сказав, на пристойному рівні. Багато команд з усієї України приїхало, команда з Білорусі. Рівень змагань серйозний досить такий. Ну і сутички, кожна сутичка от моїх спортсменів була рівною. Трошки вигравали деякі, а деякі програвали. Зараз нові міжнародні правила. Якщо ти спортсмен набирає різницю 10 балів, то він виграє чисто по балах і отримує перемогу. Ну і покласти на туше, це виграє 5 залікових балів, то треба покласти на лопатки суперника свого. Ну і по балах виграє 3-1, 4-1, 5-1. Марта Журавель, Юрій Багрій, новини. Зазначу, турнір розпочався вчора. В обласному центрі такі змагання проходять вшосте. 9 тернопільських перевізників звернулися до міського управління транспорту, щоб у Тернополі підвищили плату за проїзд у громадському транспорті до 8 гривень. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Директор товариства «Менс Авто» Андрій Намака розповідає, через те, що немає за що ремонтувати автобуси, купувати пальне та виплачувати водіям заробітну плату, звернулися до міської ради з вимогою підвищити вартість проїзду у маршрутних автобусах.
Зараз склалася надзвичайно катастрофічна ситуація. Критична вона була півтора роки тому. Ми звернулися в міську раду для того, щоб підняти тарифи. Рік часу пройшов, і от зараз ми вплотну підійшли до того питання в зв'язку з тим, що просто відбулася катастрофа. І мешканці міста Тернополя вже можуть бачити, що зменшилась кількість маршрутного транспорту у зв'язку з тим, що нема коштів для його відновлення, капітальних ремонтів, не вистачає грошей на зарплату працівникам, водії кидають. І тому зараз надзвичайно болюче питання, щоб підняти тариф на проїзд. Представник перевізника «Назартранс» Іван Миськів каже, на капітальний ремонт одного автобуса треба понад 100 тисяч гривень. Сьогодні з 10 машин, які експлуатує підприємство, через технічну несправність на маршрути виїжджає 7. Дуже багато проблем є з автобусами, тому що ми не можемо їх якісно відремонтувати. Поржавіли вже стара техніка. Техніка ненадійна. То не є імпортні автобуси, які зроблені на заводі. Вони практично зроблені на кузні. Мучимося з ними, ремонтуємо. І дуже важко дається той ремонт. І якщо сьогодні, на сьогоднішній день капітально відремонтувати автобуса, то треба поза 100 тисяч. А ще двигуна, то ще 50 тисяч. І з такими тарифами ми практично не виживаємо. А зараз наступає ще зима, треба закупити колеса, акумулятори, антифризи і тому подібне, щоб виїхати нам, я не знаю. Наприклад, в мене на фірмі вже не виїжджає 3 автобуси приблизно кожен день, бо немає за що відремонтувати нормально. Товариство «Еталон» має у своєму автопарку 27 автобусів. За словами його директора Анатолія Танчука, щодня з маршруту сходить до 5 машин. Мінімум в день стоїть 4-5 автобусів і по ходу може з'їхати незрозуміла кількість. І крім того, що треба в належному стані утримати автобус, всім все заплатити, так? Розумієте, так? Деякий час треба простояти, розумієте? Навіть запчастини банально нема. У мене є автобуси Євро-1, до них вже запчастин буквально немає. Всі остальні вже пішли. Євро-2, Євро-3, Євро-4. За Євро-5 я не говорю, тому що це для нас недосяжна штука. Ми не заробимо гроші, щоб за їх купити. Як повідомила керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич, вимогу перевізників про підвищення тарифів на проїзд у міському громадському транспорті розглянуть виконавчі органи ради. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. 27 вересня вступили в дію нові правила в сфері паркування, повідомив начальник відділу адмінпрактики управління патрульної поліції області Руслан Хом'як. Тепер правоохоронці не будуть зобов'язані чекати водія, щоб виписати йому штраф, розповів Руслан Хом'як. Чи так це, перевірила Марта Журавель. Зараз ми у центрі Тернополя під телерадіокомпанією бачимо випадок неправильного паркування. За правилами, машини мали би припаркуватися хоча б за 10 метрів від виїзду з прилеглої території. Викликаємо поліцію і повідомляємо правоохоронців про випадок неправильного паркування. На даний момент всі оператори здійснюють прийом дзвінків. Залишайтесь, будь ласка, на лінії. За 25 хвилин приїхала машина патрульних, вони зафіксували правопорушення. Згідно із новими правилами, поліцейські мали б залишити повідомлення про це на передньому склі автомобілів. Зараз вони діють, як і раніше, чекають водія. Начальник відділу адмінпрактики управління патрульної поліції області Руслан Хом'як пояснив, що нововведення не в дії через те, що поки немає алгоритму роботи патрульних у таких ситуаціях. Постанова ця, яка буде виписуватися без водія, тобто на власника, вона повинна містити інтернет-ресурс, де власник чи водій може зайти і подивитися, як його автомобіль порушував. Це один момент технічний і другий технічний момент, що ця постанова має містити роз'яснення, що якщо власник або водій сплатить штраф на протязі 10 банківських днів, то його потрібно сплатити тільки 50% від суми штрафу, і він вважається виконаним. Оце є дві невеликих проблеми, які зараз існують, але це все врегульовується, щоб запрацював цей закон. Я не можу вам ствердно сказати, чи це буде завтра, чи це буде післязавтра, але найближчим часом це буде працювати. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини.
Додам, за словами Руслана Хом'яка, якщо правила паркування порушать водії на авто з єврономерами, поліцейські робитимуть запити у прикордонну службу. Відповідати за правопорушення буде водій, який ввіз транспортний засіб на територію України. У Тернопільській міській лікарні номер 2 запрацював рентген-кабінет з новим обладнанням. Це універсальний пересувний палатний рентген-апарат, сучасний флюорограф та рентгенологічне обладнання. Медичну техніку придбали за кошти з міського бюджету за програмою «Здоров'я тернополян». Загальна вартість трьох апаратів – 8 мільйонів 800 тисяч гривень. Це нове рентген-флюорографічне устаткування для обстеження пацієнтів. За словами лікаря-рентгенолога Ігоря Бобика, на відміну від старого устаткування, за допомогою нового апарата лікар може побачити результати обстеження в режимі онлайн. За допомогою цього апарату можна зробити рентген і обстежити внутрішні органи людини. Швидкість обстеження. Тобто, якщо раніше в нас тут були черги, треба було проявити цей знімок, зафіксувати його, дати на руки людині і писати, лікар пише заключення. Зараз це все робиться швидко, передається безпосередньо лікарю на стіл його робочий і обробляється інформація, і дається заключення. От, по-друге, це є зменшення навантаження самого обстеження на пацієнта, оскільки раніше на старих апаратах люди отримали велике навантаження рентгенівське, тому що це є опромінення, ікс-проміні, то зараз це відбувається в десятки рази менше, це навантаження на самий організм людини. Зараз зображення можна збільшувати, тобто якщо в нас цікавить якась окрема ділянка, ми можемо її збільшувати в енний раз, кількість разів, і більш скрупульозно обстежувати цю ділянку. Зараз ви бачите, як проводять обстеження поперекового відділу хребта пацієнтки. Це робить лаборант відділу на новому цифровому рентген-апараті Полістаді М. Це цифровий флюорограф. Ним можна робити флюорографію, обстежувати грудну клітку, череп, руки, ноги, шийний відділ. Це універсальний пересувний рентген-апарат для новонароджених, які народилися із патологією. Він коштує 1 мільйон 200 тисяч гривень. Апарат встановили у реанімаційному відділенні перинатального центру. Це для тих малюток, яких, скажімо, є якась певна, родилися з певної патології, і так далі, ми тоді обстежуємо тих малюток на рентген-апараті. Це спеціальний рентген-апарат тільки для таких новонароджених дітей. Він теж цифровою обробкою, теж може передаватися онлайн і так далі. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Двоє тернополян – Олександр Хома та Олександр Чистий – 27 вересня взяли участь у забігу «Біжи заради тих, хто не може», щоб допомогти дітям з інвалідністю. Це перша хвиля проєкту «Життя без меж». За словами організатора заходу Олени Коваль, вона започаткувала проєкт, щоб зібрати кошти на реабілітацію 4 дітей з інвалідністю. На це потрібно понад 44 тисячі гривень. О 9:30 організатори проєкту «Життя без меж» збираються на набережній Ставу. Олена Коваль, мама хлопчика з інвалідністю, розповідає, чому ініціювала такий проєкт. Я мама хлопчика з важкою формою інвалідності, і, власне, це мене спонукало до створення проєкту «Життя без меж». Цей проєкт, він розрахований на декілька хвиль. Перша хвиля – «Біжи заради тих, хто не може». Я принципово вибирала в першу хвилю діток, які не ходять самостійно, оскільки вони найбільшій мірі потребують професійних реабілітацій. Власне, ціль першої хвилі – це назбирати кошти, аби діти змогли поїхати на ці реабілітації. В загальній сумі для 4 діток потрібно збирати 44 025 гривень. Це є Воробйов Макарчик. Це є Сиротюк Анна, це є Гусарук Богдан та Антончик, два братики. Один з учасників першої хвилі проєкту «Життя без меж» – 4-річний Богдан Гусарук. У нього діагноз – глибока недоношеність. Я мама двійняток хлопчиків – Гусарука Богдана і Гусарука Антона. Зараз на ручках в мене Богдан. Мої хлопчики двійнятка глибоко недоношені. Це їхня перша причина біжла, яка була у всіх наступних патологій. Проблеми наші полягають в тому, що в одного хлопчика, як наслідок недоношеності, не сформованості всіх органів і систем, пішла гідроцефалія і також статичні тетрапарези, а в хлопчика другого – це бронхолегенева дисплазія, також статичні тетрапарези. Напевно, що вперше за 4 роки ми
будемо вдячні за те, що небайдужі, плюс учасники даного флешмобу нам допоможуть реабілітувати наших діток. У 5-річного Максима Воробйова ДЦП. Йому потрібна постійна реабілітація. Батько хлопчика Олександр Воробйов каже, не вистачає коштів, щоб самостійно оплачувати лікування. Вирішили долучитися до проекту через те, що на даний час реабілітації вони вимагають великих коштів. І в умовах таких, що їх треба не одна, не дві, а 12 реабілітацій. Тобто кожна реабілітація надає по крупиці нам результат, а змогу такі дорогі послуги оплачувати немає. У нього діагноз ДЦБ та спастичний тетраперез. З першого року ми з ним працюємо, їздимо по різних областях, по різних лікарях, різних професорах. Розпочинає першу хвилю проекту «Життя без меж» його співорганізатор Олександр Хома. Він біжить довільну дистанцію і знімає процес на відео. Згодом розміщає допис у соцмережі Facebook з хештегом «Біжи заради тих, хто не може». І ділимось з друзями. У Фейсбуці є створена сторінка з одноіменною назвою проекту, тобто «Життя без меж». Всі бажаючі можуть підписатись на неї, і відповідно там розписані усі умови нашого проекту. Тобто перша хвиля в нас звучить як «Біжи заради тих, хто не може». Усі бажаючі можуть пробігти свою довільну дистанцію, записати відео коротеньке, яке вони потім викладуть у мережі Facebook з хештегом «Біжи заради тих, хто не може». І після цього вони відправляють символічну суму на рахунок нашого проекту для підтримки 4 діток, які відправляться по закінченню проекту на реабілітацію. Рахунок вже є в Фейсбуці розміщений під дописом, де вказано повністю усі реквізити необхідні. Долучився до забігу тернополянин Олександр Чистий. Він разом з Олександром Хомою пробіг 50 метрів. Я сьогодні дізнався про таку акцію, і в мене є конкретні теж наміри, як і в більшості людей в житті. От. А життя – це насправді дійсно без меж. А межі є тільки коли у людини присутній страх. За словами Олени Коваль, про зібрані кошти організатори проекту «Життя без меж» звітуватимуть на сторінці у соцмережі Facebook. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Перша хвиля проекту триватиме 2 місяці, розповіла Олена Коваль. За її словами, вони ще не визначились, у якій формі буде друга частина. У 5 мільйонів гривень обійшлася реконструкція вулиці В'ячеслава Чорновола в Тернополі, відкриття якої відбулося вчора, 28 вересня. Як це було, бачила Анжела Шова. У ці хвилини відбувається урочисте відкриття реконструйованої вулиці В'ячеслава Чорновола, ремонт якої тривав 3 місяці. І зараз ми бачимо, що 20 дівчаток з ансамблю юних барабанщиць ведуть за собою святкову колону. Після цього виступали духовий муніципальний оркестр «Волі», творчі колективи тернопільських музичних шкіл номер 1 та номер 2, зокрема викладач музичної школи номер 1 скрипалька Оксана Дунець. У цей же час в іншій частині вулиці люди долучалися до акції «Символічний ключ від файного міста». Вони приносили ключі, які були у вжитку, згодом їх мають переплавити і виготовити один великий символічний. Ми з акцією робили для того, що ми збирали наші ключі, які працівники нашої бібліотеки, а також читачі наші приносили, а також ті, які проходили повз нашу акцію, повз нашу виставку. І ми збирали це ключі жителів нашого міста, який буде переплавлений у символічний ключ від міста. Я поставив старий ключ, яким ми більше не користуємося, для того, щоб з нього зробили один великий. Начальник управління культури Тернопільської міськради Олександр Смик розповів, символічний ключ від міста облаштують на реконструйованій вулиці В'ячеслава Чорновола. Людей цікаве, де він буде стояти і яка його буде вага. Вага буде залежати від того, скільки ключів містяни здадуть, скільки поділяться своєю енергетикою, і така буде і об'єм, і вага. Щодо місця, то воно визначене, воно буде стояти на вулиці Чорновола, тому що це вхід в місто, і від залізничного вокзалу хотілося б зробити символічний вхід і дещо ритуальний. Зазначу, згідно з проєктом на вулиці Чорновола реконструювали проїзну частину, розширили тротуар, комунальні служби міста повністю замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. Всього, за словами міського голови Тернополя Сергія Надала, на ремонтні роботи витратили 5 мільйонів гривень. Акти виконаних робіт зараз перевіряються відділом технічного нагляду. Однозначно, ми впевнені в тому, що буде витрачено коштів
менш, ніж ми виділяли, тому що ми виділяли відповідно до проектно-кошторисної документації, а практика показує завжди, що є певна сума економії. Вона може бути незначною, але вона переважно завжди є. Тому ми впевнені, що в межах тих коштів, які виділені, тих коштів вистачить для того, щоб провести роботу. На оновленій вулиці викорчували старі дерева та висадили 25 червонолистих кленів. Начальник управління житлово-комунального господарства Тернопільської міськради Олег Соколовський повідомив, озеленення вулиці – це ландшафтна композиція, яка називається «Пурпурний подих». Цей подих коштує біля 100 тисяч, тому що дерева дорогі і дуже дорогий посадковий матеріал. Ну, зараз взагалі дуже дорогий посадковий матеріал. Плюс привезені вони практично з-під Польщі. Це на територію України, але з-під Польщі. Це їх дуже важко було знайти. Знайшли, бачите, вони всі п'ятирічні, семирічні. Це великі дерева. Зараз під кожне дерево влити спеціальний розчин, який посилює кореневу систему. Окрім того, на вулиці облаштували велодоріжку. 5 велопарковок, 5 ваз з декоративними барбарисами, встановили 7 лавок. Деревця, лавочки, є де сісти, віддихнути. Доріжка гарна, да. Це ви знаєте, це я просто дуже любуюся цією вуличкою. Стало ширша вулиця, більше уваги звертається на народ, на людей. Є де пройти, є що подивитися. А машини повинні мати свої якісь дороги більш загружені поза містом чи якісь центральні дороги. Це гарно зробило, збільшило площу прохідної зони для людей і зменшило, наоборот, площу для машин. Це, по мені, дуже круто. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. У Тернопільській бібліотеці номер 5 для дорослих, що на проспекті Злуки, 33, відкрили екопростір «Смакуй життя» у стилі еко. У цій читальні можна навчитися складати флористичні композиції, наносити татухною, варити мило та готувати пастилу. На проект з міського бюджету витратили 34 тисячі гривень, 13 тисяч гривень – кошти волонтерів. Детальніше про екопростір «Смакуй життя» у стилі еко у сюжеті Марії Котенко. Екобібліотеку поділили на зони творчості, екопікніків, релаксаційну та зону майстер-класів. Зараз ви бачите б'юті-зону для молоді, де відвідувачка бібліотеки і учениця 13-ї школи Аліна Бойко малює екологічні татуювання хною. Для тих, хто боїться робити татуювання, це є великою альтернативою, адже це все є дуже корисною, хна є дуже корисною, і тому я займаюся цим. Не хочу сказати, що вже давно, але це для мене дуже припало до душі, і я вважаю, що кожен повинен пробувати у цьому, знайти себе. На виставці інсталяції література про екологічну культуру, тенденції, декор в стилі еко. Працівниця еколого-натуралістичного центру Наталя Шумяк навчає відвідувачів створювати флораріум. Коли переглядала одну цікаву літературу по флористиці саме в бібліотеці, от я побачила, що саме такі речі колись модно в середньовіччі було робити, і їх можна цікаво інтерпретувати на сьогоднішній лад. Це перш за все екологічно, це також є модно. Ми знаємо, що зараз наймодніший тренд – це є екологічність, це є природність. От, тому такі букети в вазах або сади, міні-сади за склом. Ідея створення екочитальні належить директору Тернопільської міської централізованої бібліотечної системи Світлані Козелко та бібліографу цієї установи Оксані Будзанівській. В рамках «Адвокація в стилі еко» ми написали проект. І коли я написала готовий проект, я звернулася до свого колеги Оксани Будзанівської, кажу, дивись, я як директор бачу цей проект так. Ти молодіжна, зовсім юна, влилася в колектив, команду. Можливо, ти хочеш щось доповнити, можливо, ти маєш інше бачення. І таким чином у нас народився цей проект. Пізніше до нього долучилася наша завідуюча цієї бібліотеки, Данчевська Надія Мирославівна. І можемо сказати, що це був тандем трьох людей, які вирішили не тільки його написати і покласти в шухляду. Ми, скоріше всього, опиралися на саму молодь, тобто, щоб молодь не сиділа в бібліотеці за книгами, щоб було для них щось нове, щоб вони виходили на природу, мали різні локації. Також ми створили клуб «Смакуй життя з еко», тобто цей клуб він буде розширеним. Це може бути різне – про спорт, про харчування, про подорожі, тобто молодь буде цим зацікавлена. Пусть
постійно будуть ми різні, де міняли локації, презентаційні локації. Це будуть і екопродукти, екоодяг, екоїжа. І різним, де проводити майстер. Це, що ви сьогодні бачите, ми будемо тепер постійно, тому що ми бачите, що ми співпрацюємо з Тернопільським обласним еколого-натуралістичним центром. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини. Понад 30 авторів представили свої роботи на виставці «Традиційне народне мистецтво Тернопільщини», яку відкрили в обласному художньому музеї. В експозиції – вишивка, різьба по дереву, плетені вироби, гончарство, іконопис. Подробиці у сюжеті – Анжели Шови. Організатор виставки Уляна Джигринюк розповідає, виставка щорічна. У ній беруть участь члени обласної організації Національної спілки майстрів народної творчості. Цінна виставка тим, що у ній можемо побачити цілі сім'ї та родини, що працюють разом над створенням виробів. Також дуже приємно, що до участі в виставці долучаються нові майстри, які хочуть працювати в нашій команді. Бачимо великий розвиток у вишиванні, у гончарстві, у ветинанці. Дуже гарно представлена різьба. Також дуже цікава є експонати з кутилонами. Тетяна Балбус демонструє свої роботи, мальовані на папері декоративні віночки. Це техніка гуаші, декоративний розпис. Ну, скільки часу, я не можу сказати, це вільний час, потрошки, коли там є час, тоді виконується. Ну, зразу робляться ескізи, задумується якась композиція, потім вже... Якщо то серія, то вони мають бути одного розміру, ну, там, серія одного розміру, одної ширини, а вже там і такі елементи композиції подібні, що тут віночки, віночки, стрічки об'єднують всі віночки. На виставці автори представляють одразу декілька своїх робіт. Ось ці керамічні вироби представив Руслан Друк з Тернополя. Тут є ваза, барило, фляга для води, глечик для вина і навіть хлібниця, у якій завдяки живій глині хліб зберігається значно довше. Це є кераміка не покрита нічим, це є кераміка жива, на неї кажуть. Вона дихає, вона має пори і вона дуже корисна. Як на енергетичному рівні, так і на такому житковому, в неї користуватися. Ляльку з соломи та реконструйовані віночки виготовила тернополянка Людмила Павлова. Жінка сама сушить трави, з яких потім і створює вироби. Тут використані озиме жито, ячмінь, пшениця, ці дрібонькі коробочки – це є льон, якісь зелені трави, мак. Все вирощую в себе на дачі і використала, виготовила таку лялечку, щоб вона, тут поєднання соломоплетіння і джут, нитка з коноплі. Такі виставки потрібні, щоб традиційне народне мистецтво не занепадало, каже Ірина Харатін зі Скали-Подільської Борщівського району. Сама майстриня привезла для показу писанки. Я думаю, що такі виставки необхідні для того, щоб творіння майстрів побачив народ, щоб вони могли побачити красу і могли захоплюватися і хотіли самі щось творити. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, деякі з робіт будуть також показані в Києві у виставковій залі Національної спілки майстрів народної творчості та надруковані у спеціальному каталозі. У Тернопільському обласному художньому музеї виставка діятиме до 21 жовтня. Такими були події цього тижня. Аби завжди бути в курсі оперативних новин міста та області, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТБ. Обласне радіо» у соцмережі Facebook. А я прощаюся з вами, бажаю вдалого завершення тижня і насичених вихідних. На все добре!